6 років позбавлення волі і 150 тисяч гривень моральної компенсації. До такого покарання суд приговорив директора Гришківецької гімназії Дмитра Лазебного, якого звинувачували у розбещенні неповнолітніх. Адвоката підсудного на сьогоднішньому засіданні не було. Можливо, він вже знав результат або відчував його. Родичів ніяких не було, тому що це закрите судове засідання. Обвинувачуваний жодного слова не сказав. Йому вручили обвинувальний вирок і на цьому все. Він сидів, голова донизу, потупивши голову донизу і все. Те, що говорять люди, на протязі багатьох років багато дітей постраждало. Ми не можемо доводити цей зв'язку з презумпцією невинуватості, але ж люди є люди і всі про це знали. 58-річний педагог займався репетиторством з дітьми і саме під час таких індивідуальних занять змушував одного зі своїх учнів вступати з ним у статевий зв'язок. Хлопець пожалівся батькам лише через 4 місяці гвалтувань. Ті одразу ж звернулися у міліцію. Он с октября месяца, к нему уже начал приставать. А почему довели в суде? Потому что с октября месяца было уже зафиксировано, что у моего ребенка начался нервный тик, потряхивание головой. Мы уже можем говорить, что была видеосъемка 3 дня. И его вина была еще в первый даже день уже доказана, когда он просил моего ребенка никому не рассказывать. И что, потому что пострадает и ребенок, и он пострадает. Он просил, и тем не менее он лез к нему и на второй, и на третий день. Когда он брал банку с кремом к моему ребенку, и мой ребенок просил, что не надо. И это было настолько ужасно, что я не могла, я выходила с суда, я просила, чтобы я не присутствовала на этих показах. Наприкінці січня правоохоронці зловили педофіла на гарячому і взяли під варту, але потім випустили під заставу, і директор навіть приходив у гімназію. Його колеги переконували, що у затриманого бездоганна репутація, тож усі вони були шоковані такими звинуваченнями. Навіть натяку ніякого ми не могли б бачити. Кабінет директора ніколи не закривається. От, він ніколи не ніде якимось чином не залишався так, щоб можна було б щось би подумати. Ми не мали ніяких підстав. Це для нас шокуюча інформація. Діти його дуже поважають, особливо мої. Оцінюють його як батька в класу. І за 31 рік роботи, який я працюю, то поклавши руку на серце, я можу сказати, що я зустріла вперше. Було багато директорів шкіл, з якими я працювала, але вперше я зустріла людину, дійсно заслуженого вчителя, який цьому слову відповідає. Наразі потерпілий хлопець проходить психологічну реабілітацію. Правозахисники припускають, що директор школи подаватиме апеляцію, тому збираються захищати інтереси учня до останнього.